Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя та подорожі. Я Юля, і вже декілька місяців ми живемо у Хорватії. І в сьогоднішньому відео я хочу порозмовляти про такі речі, які нам дуже не вистачає після життя в Польщі. Це не те, щоб хейт Хорватії, просто, скажімо так, про наболіле. Хорватія дуже класна країна, нам тут подобається, але є речі, до яких ми звикли, і звичка – це така річ, знаєте, що важко так взяти і одразу переключитися. Буду сьогодні трохи бурчати, але з любов'ю. Отже, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, приєднуйтесь до перегляду і погнали! Перша така, мабуть, найбільша для нас різниця, з якою ми зіштовхнулися в Хорватії, порівняно з Польщею, це доставка, інтернет-замовлення, маркетплейси і час реалізації. В Польщі ти вже звик і не звертаєш уваги, бо для тебе це нормальна річ, що ти взяв, відкрив телефон, щось замовив, і ти знаєш, що завтра, післязавтра воно в тебе буде. Навіть в деяких магазинах існує можливість замовити і забрати там за годину або в той самий день. В Хорватії це, знаєте, виглядає трошки інакше. І ми вже на собі це відчули. Перше наше інтернет-замовлення – це був каяк. Ми, до речі, у своїх відео його показували. І на цей каяк ми чекали тиждень. Як виявилося, що замовляючи в хорватському магазині, ми мали чекати на доставку з Чехії. Бо тут не було на складі, і вони замовляли з Чехії, потім ми чекали. І все це зайняло там тиждень або навіть на пару днів більше, ніж тиждень. Наступна річ така, це я замовила подушечки, накладки такі на навушники, вкладиші. І я думала, що доставка коштує 6,80 євро на пачкомат. Це досить дорого і порівняно до Польщі, наприклад. І я думала, що там кілька днів, як було вказано на сайті, і я це отримаю. Минуло 10 днів, і ми отримали не накладки на навушники, а повідомлення на електронну пошту, що, як виявилося, товару немає. І якщо ви хочете, можете чекати далі, але ніхто не скаже, коли він буде. Або відмовляйтеся від замовлення. І, до речі, я сьогодні якраз відмовилася від цього замовлення. Подивимося, як довго нам будуть повертати кошти. Бо в Польщі у нас теж були, звісно, ситуації, коли нам доводилося від чогось відмовлятися, і гроші буквально присилали протягом пари робочих днів. Думаю, що тут буде довше, але подивимось. Кому цікаво, напишу апдейт в коментарях. Наступна річ – це вибір в магазинах. Він тут дійсно обмежений. Принаймні на узбережжі, можливо, в столиці, як в кожній столиці, вибір набагато більший. Я сподіваюся, принаймні. Хто живе у Загребі, будь ласка, напишіть. Але в Макарській, де ми живемо, в супермаркетах доволі такий обмежений вибір. І часто буває, що в магазинах взагалі не буде тих товарів, за якими ти приїхав. Ми часто робимо закупи після роботи, і це приблизно по 16 годині вечора. Ми приїжджаємо, а буває так, що, наприклад, в м'ясному, рибному відділі вже майже нічого немає. Особливо це стосується таких днів, як п'ятниця-субота. І у нас була, до речі, ситуація, коли нам доводилося об'їхати 4 магазини для того, щоб купити яловичий фарш. Ми просто не могли його знайти. І просто сам асортимент, він не такий широкий. Якщо в Польщі в супермаркеті ти можеш прийти і купити всього по декілька позицій, то тут, на жаль,
так немає. Ми ганялися за нагетсами курячими, які нам сподобалися, і десь місяць в магазині просто не було завозу. Я собі слабо уявляю таку ситуацію в Польщі, хіба що це якісь там, не знаю, свята перед Різдвом, буває, вигрібають і не встигають завести. Але в інший будь-який час в магазинах повно товарів. І що зручно, ти можеш приїхати і в одному магазині все купити. Тут трохи не так. До речі, про доставку і Польщу. Ми вже не раз замовляли доставку деяких речей з Польщі. І хочу сказати, що нам до відправлення з Польщі прийшло швидше, ніж тут ми замовляли по місцю. Нам в понеділок з Польщі відправили, і в четвер ми вже отримали це в Хорватії. А в Хорватії так буває не завжди. Ось так. Наступна річ, можливо, така трохи смішна, але для нас це виявилося таким трохи розчаруванням. Це шаурма-кебаб, так званий. В Польщі ми звикли, бо це дуже популярна така їжа вулична. І навіть в нашому невеличкому містечку Вілічка біля Кракова є багато точок, де можна купити цей кебаб. І взагалі, я думаю, що люди, які жили або бували в Польщі, знають, що це останні роки прям дуже популярне. Мабуть, так як і в Україні. Але, як виявилося, що в Хорватії це не так. В нашому містечку є місця, де можна купити, але зараз в несезон вони зачинені. І ми чули від знайомих, що є в Спліті місця, де продають кебаб. Це приблизно 60 кілометрів від міста, де ми живемо. Але там він коштує приблизно 15 євро. І ціна, скажімо так, не відповідає тому, що ви отримуєте. Це дійсно таке трохи смішне, але ви знаєте, що життя воно складається з дрібниць. І ця така дрібничка для нас відчутна, бо інколи прям дуже хочеться цього кебабу, а його тут просто немає. Звісно, тут у них є своя вулична їжа, це і чевапі, і якісь інші місцеві смаколики, але звичка є звичка. Тому, друзі, ось така теж цікавинка, кому чого не вистачає, бо зазвичай ми сумуємо навіть не стільки за місцем, а за тими деталями, які про це місце нам нагадують. І у нас такою дрібницею виявився кебаб. Що мене дивує порівняно з Польщею і до чого я досі за ці декілька місяців не змогла призвичаїтись, це ціноутворення на деякі групи товарів. В Польщі на ці товари я навіть і не дивлюся, скільки вони коштують, бо вони просто не можуть коштувати дорого. Тут це часто не має логіки. Прикладом кетчуп. Якраз просто вчора купляли. В Польщі банка кетчупу коштує приблизно євро, не знаю, 1,5. Тут кетчуп – це 3,5, а то і навіть до 5 євро. Прикладом, відома марка Heinz. Звичайна невелика баночка кетчупу коштує 4,75. І для мене це інколи така дивина, що такі речі можуть так коштувати. І є багато таких товарів, яких я просто не розумію. Прикладом той самий м'який сир Філадельфія, який в Польщі також коштує десь максимум 1,5 євро за пачку, тут коштує майже 4. І таких товарів досить багато. Я просто не можу, знаєте, я звикла, мій мозок звик до одних цін, і коли я бачу аж таку різницю, то що робити? Доводиться купувати і платити ту ціну, яка стоїть в місцевих магазинах. Але, до речі, з приводу кетчупу згадала, хотіла сказати, ми шукали, намагалися знайти, бо в Польщі
Дуже багато виробників якісних товарів, і саме кетчупу. І зазвичай ми купуємо такий кетчуп, який використовують, принаймні так пишуть, 130-160 грамів помідорів на 100 мл кетчупу. Тут максимум, який ми бачили, це 60. І ціна все одно висока. Напишіть, можливо, у вас теж є якісь товари, там, де ви зараз знаходитеся, які коштують не зрозуміло чому і дорожче, ніж мали б коштувати. Їдемо далі. Чого мені не вистачає, і я думаю, що багатьом людям, які приїжджають в нові місця, це соціального життя. Звісно, коли ти вже довший час проживеш на одному тому самому місці, в тебе знаходиться своє коло знайомих, будь-то українці або місцеві. Коли ми сюди їхали, то я також спілкувалася з людьми, з якими ми мали можливість познайомитися, коли були ще попередній раз в Хорватії, але все одно якось так виходить, що кожен має свої справи і нам майже не вдається пересікатися, а інколи спілкування не вистачає. В Польщі також важко знайти час для зустрічі, але через те, що українців там набагато більше, то і можливості таких зустрічей їх теж більше. І тут за ці 3 місяці я вже трохи сумую, знаєте, за людським спілкуванням. Ми, в принципі, часто буваємо на вулиці, знаходимося серед людей, але думаю, що кожен з вас розуміє, що живе спілкування його нічого не замінить. Напишіть, чого вам не вистачає в тих місцях, де ви зараз знаходитесь, за чим ви сумуєте, коли ви не вдома. А ми поїхали далі. Ще одна така річ, яку ти помічаєш у Хорватії, якщо приїхав з такої країни, як Польща. Це дороги, навіть не дороги, а водії. Скажімо так, вони тут не такі культурні, як у Польщі або інших європейських країнах. І ти це помічаєш не лише як водій за кермом. Я також це помічаю часто, коли гуляю з собакою. Ми дуже частенько виходимо, і так буває, що нам на шляху трапляються дороги без світлофорів, і часто і густо тебе просто ніхто не пропускає на пішохідному переході. В Польщі я вже навіть над цим не замислювалася. Ти просто підходиш, ступаєш на пішохідний перехід, і машина обов'язково зупиниться. Тут бувало так, що мені доводилося стояти, а ще гірше було пару ситуацій, коли я вже починала йти, і один ряд мене пропускав, і ми переходили, а з зустрічної смуги машина не зупинялася, і доводилося швидко реагувати, особливо коли ти з собакою. Це досить небезпечно. Тому за культурою водіїв я трохи сумую. Інший момент – це темп і сервіс. Інколи ти хочеш, щоб все було, знаєте, так структуровано, швидко зроблено, без якихось там жодних затримань. А Хорватія – це більше про їх такий повільний ритм, атмосферу. Це називається в Далмації полако, тобто повільно. І ось це полако інколи, звісно, дуже в кайф. А інколи з нашим таким менталітетом це просто доводить до сказу. Коли ти хочеш, щоб тобі виконали все і одразу, знаєте, так чітко і швидко, як воно має бути, то Хорватія – це не зовсім про те. Це, звісно, розслабляє, але до цього треба звикнути. Тому ми намагаємося потрохи адаптовуватися, також переходити на цей ритм.
Але це дійсно трохи складно, бо ми вже багато років звикли, знаєте, бігти, щоб нічого тебе не затримувало, щоб все було виконано, ти до себе так відносишся, скажімо так, поспішаєш все зробити. Так само очікуєш і від інших людей. Але це трохи не про цю країну, тому до цього також треба бути готовим. А взагалі, друзі, я вважаю, що це в принципі і непогано. Просто ми не навчилися ще так. Це, звісно, сповільнює темп життя, можливо, навіть тиск знижує, серцебиття, коли ти не поспішаєш, коли тебе нічого не нервує, ти не плануєш наперед, бо життя, воно непередбачуване і може трапитися все, що завгодно. І щоб не розчаровуватися, краще не мати високих очікувань. Як ви думаєте, чи краще, коли ти хочеш все швидко, чітко, або розслабитися і плити за течією? Як підсумок хочу сказати, що, звісно, Польща – це більше про зручність, про швидкість, структурованість, але Хорватія, вона для душі. Я готова закривати очі на всі ці мінуси, замовляти якісь речі, яких тут нема, з інших країн, чекати. Бо насправді життя, хоч воно і складається з таких дрібниць, але якщо трохи покрутитися, то можна знайти їм заміну. Але хочу відмітити, що я тепер не впевнена, чи я готова була б жити тут постійно. Точно це класна країна для того, щоб тут зимувати, проводити холодні місяці, бо тут вони теплі. 2 дні до Нового року, а ви бачите, і зараз вже вечір. Але не знаю, чи я б змирилася з всіма цими недоліками, щоб жити тут постійно. Друзі, напишіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь, чого вам не вистачає, з чим ви миритесь, а можливо, вам навпаки, ваше місце перебування зараз більше підходить, ніж ваш дім. І, будь ласка, якщо вам сподобалось відео, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і до нових зустрічей. Па-па!